Волонтери міського центру соціальних служб сім'ї, дітей і молоді уже третій рік поспіль перед Великоднем проводять акцію «Допоможи ближньому». Вони пропонують славучанам надати благодійну допомогу дітям із сімей, які потрапили у складні життєві умови, переказавши їм гроші, а краще – продукти харчування, ласощі. Тому не випадково волонтери збір пожертв проводять у супермаркетах. В 5 супермаркетах міста Славути стоять 5 команд по 3 людини. Це є учні Славутського ліцею-інтернату, спеціалізованого профліцею, також присутні учні НВК гімназії номер 2 та деяких інших шкільних закладів. От, всі ці ребята, вони волонтери, вони небайдужі до того, що відбувається навколо них. І ми стоїмо в супермаркетах і збираємо подаруночки для дітей з малозабезпечених сімей, для дітей з якимись вадами. І коли ми це все зберемо, ми, звичайно, як завжди, розвозимо їх для цих діток, даруємо. Це є багато хорошого позитиву, радості. Ось, і я думаю, що завдяки от таким акціям, такій роботі, самі люди, самі і волонтери, і ті, хто дають, стають добрішими, стають кращими. Волонтери, а це ліцеїсти обласного ліцею-інтернату та професійного ліцею, а також старшокласники навчально-виховного комплексу гімназії номер 2 працювали 2 дні – у четвер та п'ятницю. А зібрані пожертви передадуть дітям у суботу, напередодні свята. З року в рік участь у благодійній акції бере все більше славучан. Волонтери зізнаються, що їм приємно спілкуватися із людьми, які відкрито та щиро виявляють милосердя до дітей, які з різних причин потрапили у складні життєві обставини.